Полковника Вадима Сухаревського призначено командувачем сил безпілотних систем Збройних сил України. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил. Шах і мат. Відповідно до наказу міністра оборони, від 10 червня поточного року полковника Вадима Сухаревського призначено командувачем сил безпілотних систем Збройних сил України, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що полковник Сухаревський – це саме той військовий, який порушив наказ не стріляти і відкрив вогонь по російській диверсійній групі «Гіркіна», яка обстріляла співробітників СБУ під Слов'янськом. Із 16 по 21 рік він був командиром 1-го лінійного батальйону 36-ї бригади морської піхоти, далі був начальником штабу 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського, а з лютого 22-го командував 59-ю окремою бригадою імені Якова Гандзюка. Минулого року полковнику Сухаревському було присвоєно звання Герой України, а також нагороджено орденом Золота Зірка. Ну що ж, вітаємо майбутнього генерала із цим призначенням. Це військо для тих, хто виріс з джойстиком в руках. Нові війська ЗСУ вже готові знищувати російських окупантів на землі, воді та в повітрі. Наближати нашу перемогу допоможуть сили безпілотних систем. Це новий рід військ, який нарощуватиме арсенал бойових пташок. Очі війни чим далі залітають на територію противника і знищують як самих окупантів, так і їхні стратегічні об'єкти. Розвиток сил безпілотних систем дозволить зберігати життя українських бійців, адже виконувати бойові завдання вони можуть на відстані, наголосив новопризначений командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. Ми показали сьогодні всьому світу, що ми відійшли від консервативного підходу в наших Збройних силах України. Сьогодні Збройні сили України, сьогодні Україна створила прецедент, якого не було з моменту створення взагалі літаків повітряних сил. Україна намагається поступово замінювати бійців в окопах на роботів та безпілотні системи. Ми стали першою в світі країною, яка створила сили безпілотних систем, заявив перший заступник міністра оборони. Росія також не стоїть на місці. Вона також дуже швидко розвивається, вчиться, на превеликий жаль. Має набагато потужніший ресурс. Но нас спасає те, що в них кружки система управління повільніша, ніж в нас. Дрони стежать за кожним рухом окупантів і вдень, і вночі. Для безпілотних апаратів вже не проблема пролетіти понад 1000 кілометрів, щоб уразити ціль. Помирати можуть тільки роботи. Людей ми маємо берегти, тому що нас чекає в майбутньому велика демографічна криза, і це не менший стратегічний виклик для нашої держави, ніж війна зараз. І ми маємо про це думати і берегти ядро нації. Українські військові використовують на полі бою різні безпілотники. Потужні, з великою дальністю, чи вже давно всім знайомі «Мавіки». На презентації нового роду військ показали різні засоби, які вже змінили хід великої війни. Це безпілотний авіаційний комплекс «ГОР». Він може пролетіти до 40 кілометрів у глиб до ворога. Попри свої габарити, його важко помітити, бо він летить на великій висоті. Основна його задача – це розвідка, дорозвідка, знаходження ворога, допомога артилерії, авіації, міномети. Мінометникам, FPV-шникам, всім знайти, підтвердити ураження і потім піти з поля бою неураженим на посадочку до оператора. Долучитися до лав нового роду військ можна, заповнивши анкету на офіційному сайті. Символом сил безпілотних систем стала сталева ластівка. Вона і буде зображена на шевроні бійців, які на відстані знищуватимуть окупантів. Війну не можна залишити у спадок. Її потрібно завершити. І Україна це зробить. У своїх інтересах та в інтересах усієї Європи. Про це президент Володимир Зеленський говорив під час виступу у німецькому Бундестазі. Але завершувати війну українці будуть винятково на власних умовах. І напрямок руху до цих умов має стати зрозумілішим за підсумком мирного саміту. В швейцарському Бюргенштоку вже триває підготовка до прийому високих гостей, які долучаться до зібрання наприкінці тижня. А в Берліні говорять не лише про постріли гармат, але й про необхідні гарантії, які мають принести очікуваний мир. Ми хочемо дати шанс дипломатії і зібрали для цього близько сотні держав. Україна ніколи не покладала стільки на силу зброї. Так, ми розуміємо, проти яких вбивць доводиться сьогодні боротись. І не забудемо, що лише зброя ефективно їх зупиняє і захищає наше життя.
Російське зло продовжує свій шантаж. За вказівкою Путіна розпочався вже другий етап вишколу окупантів із використання ядерної зброї. Буцімто лише тактичного рівня. Тепер загарбники залучили до навчань посіпаки з Білорусі, які тримають російські ядерні іскандери на власній території. Але російська ядерна зброя може бути набагато ближче до Європи. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Зауважив, що окупанти можуть тримати сотню ядерних боєголовок у Калінінграді, і ризик нападу на країни Євросоюзу не зник і не зменшився. Про загрози з боку і Росії, і Білорусі, і про підтримку України говорили у Ризі під час саміту Бухарестської дев'ятки східних країн НАТО. Уперше в ньому взяли участь нові члени Альянсу – Фінляндія та Швеція. Час не зіграє на руку Путіну, наголошує генсек Єнс Столтенберг. Це засвідчить і подальша підтримка України. Від моменту повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році члени Альянсу щороку надають Україні військову підтримку на суму близько 40 мільярдів євро. Ми повинні підтримувати цей рівень стільки часу, скільки буде необхідно, і щорічно забезпечувати нове фінансування. Надійна довгострокова підтримка надсилає чіткий сигнал Путіну, що він не може нас перечекати. Росія не може перечекати, вона може лише дочекатися. Поки російська пропаганда визнає ураження другого новітнього Су-57 на аеродромі Ахтубінська, над Росією знову з'являються невідомі дрони. Вже у іншій локації, в небі над Дагестаном, у місті Каспійськ лунають вогнепальні черги. А місцеві стверджують, це дрон буцімто був свій. Просто це таке випробування. Поки росіяни намагаються побороти влучні безпілотники, Україна крок за кроком перемагає роботу російської пропаганди. США нарешті скасували багаторічні обмеження на постачання американської зброї для Азову, який від моменту заборони з Добробату вже перетворився на бригаду спецпризначення Національної гвардії. Посадовці США вважали, що азовці дотримуються ксенофобських чи расистських поглядів, тож американське законодавство забороняло передавати їм власне озброєння та техніку. В Азові спростовували ці закиди і наголошували, що таке бачення сформовано російським лобі у США та ворожою пропагандою. Нарешті, після ретельної перевірки Держдепу, усі фейки були зруйновані. Кремлівська брехня зазнала нищівного удару, заявили у бригаді. Бій триватиме і тепер із новим підсиленням.